Хвалько, Володя і Павук. У дитячому садку під час прогулянки хлопчик Володя хвалився своєму другові Гені. «Дивись, який у мене гарний слайм! Ні у кого такого немає!» «А мене завжди іграшки краще за всіх!» Слова Володі почула вихователька Марія Сергіївна. А коли діти повернулися з прогулянки, вона посадила всіх в коло і сказала: «Ми іноді хвалимося тим, що у нас найкращий одяг або іграшки кращі, ніж у інших. Але у Божому слові написано, хто може похвалитися набагато більшим, ніж ми? Хто?» – здивувалися діти. «Давайте прочитаємо», – відповіла Марія Сергіївна і відкрила Біблію. «Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських». «Павук?» здивувався Володя і потаки глянув на свій слайм. «Невже у нього є кращі іграшки?» А вихователька тим часом продовжила: «Павук, хоча і не має хороших іграшок, але може пробратися навіть в царський палац і оселитися там. А ось ми навряд чи. Чому це вчить нас?» «Тому, діти, що нам не слід хвалитися своїми речами або талантами. Справжнє щастя не в грошах і не в хороших іграшках, воно у Бозі. Багатий і щасливий той, в чиєму серці живе Ісус». Володі стало соромно за свою хвастовитість. Тоді він взяв свого слайма і подарував його Максиму, хлопчику із бідної сім'ї, який давно мріяв про таку іграшку. Давай помолимося. «Дорогий Ісус, допоможи мені бути щедрим і не хватитися тим, що у мене є. Амінь». А чи знаєш ти, у павуків немає вух, вони чують звуки за допомогою волосків на ногах. «Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських». Притча 30:28.